Що то так яблунево цвітно мертвопетлює в зоряно вечірніх сміхострумках? Думаєте, всіх цих слів не існує? А от і ні. Їх, як і сотні інших, вигадали українські поети початку ХХ століття. У добу розстріляного відродження, та й пізніше теж, творення нових слів вийшло на нечуваний рівень. Тож зараз я розповім, як тоді наша мова збагатилася науковими термінами, діловими зворотами та, звичайно, всілякими буйноцвітними красотами. А наприкінці поділюся найгарнішими. Найвлучнішими, найкрутішими слівцями, які можна використовувати не лише в поезії, а й на щодень, тож раджу додивитися до кінця. Я Елла Євтушенко і ви дивитеся канал Культур Тригер. Тут ми говоримо про довкола культурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Якщо ви вже на нас підписані, перевірте, чи поставили дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. А якщо не підписані, поясніть у коментарях, чому досі ні. І підпишіться, підпишіться ж. 19 століття було періодом активного творення нових слів і сенсів, і велику роль у цьому відігравали письменники. Про це я розповіла ось у цьому сюжеті Культур Тригера. А в 20 столітті цей процес анітрохи не зупинився, проте мав свої особливості. Зокрема, коли йдеться про нові слова, що відтоді ввійшли в загальний вжиток, у цей час стає дуже важко відстежити, хто саме їх. Викував радше вони вже існували, ймовірно, з паралельними формами, проте аж тоді перетворилися на усталені терміни. А от авторські новотвори відходять переважно в царину оказіоналізмів. Пізніше поясню, що це значить. Для початку погляньмо на загальні тенденції розвитку нашої мови того часу. По-перше, після десятиліть народництва та дуже обережного самостійництва на зламі 19-20 століть українці нарешті усвідомлюють необхідність розбудови власної державності. Для всього цього потрібна була відповідна термінологія. Її активно творили і запозичали провідні теоретики і практики громадські діячі на кшталт Грушевського, Єфремова та Донцова. Саме в їхніх працях і працях їхніх колег остаточно закріплюються терміни. На Кшталт громадянство, державність, держава, добробут, існування, незалежність, право, самостійність, виборче право, законопроєкт, співробітництво тощо. Багато звичайно серед цих слів було запозичень і кальок. Як, от, право в багатьох європейських мовах збігаються слова право в законному плані і правий як рука англійською «right», французькою «droit», тощо, оскільки всі ці запозичення були ще досить свіжими, автори часто пояснювали їх тут, таки в тексті, у дужках. Наприклад, аграрні земельні відносини, економічні хазяйські і соціальні громадські відносини, революційні інноваційні настрої витали в повітрі, і письменники, люди чутливі до таких віянь, гостро це помічали. Один із героїв оповідання Винниченка, уміркований і щирий, пише в листі до дружини. Горе тепер Олю, та й годі куди не поїдь, скрізь у поїзді, тільки й почуєш. Революція, резолюція, інституція, інтелігенція та інновації не обмежувалися громадською сферою. Різко прискорився науково-технічний прогрес. А оскільки всі ці новинки переважно приходили із заходу, то й слова для них. Також часто запозичали звідти: ліхтар, пошта, телеграф, електрика, кілограм усе це на зламі століть остаточно закріплюється у мові і з часом перестає сприйматися як екзотизми. Після Першої світової війни із постанням Української Народної Республіки та подальшими війнами за нашу незалежність починається справжній розквіт української ідеї, а отже, і роботи на ґрунті мови. У 1917 20 роках з'являється Український права. Вопис видаються російсько-українські словники, як загальні, так і термінологічні. Зокрема, це словник московсько-український Дубровського та російсько-український словник Іваницького та Шумлянського обидва 18-го року. Навіть збройна перемога більшовиків і постання по суті маріонеткової Української соціалістичної радянської республіки не одразу зупинили цей паротяг. Так тепер ми знаємо, що розгорнута совєтами Українізація була ширмою засобом очолити неконтрольований процес національного відродження, щоб потім легше його придушити. Але українці скористалися ним наповну 1921 дев'ятсот роки. Називають Золотим десятиліттям українського словникарства у цей час виходить російсько-український словник Кримського та Єфремова 24-33 років, а також купа вузькоспеціалізованих видань, таких як російсько-український словник, фразеологія ділової мови, який уклали Підмогильний і плужник, один із найкрутіших прозаїків і один із найкрутіших поетів того часу і Евер. Там і досі можна знайти багато корисних фразеологізмів, клішеї і сталих виразів, частину яких потім замінили радянські дубові кальки, якими ми послуговуємось і дотепер. аля згідно оригіналу, замість згідно з оригіналом, наприклад, замість оптового, який потім увійшов у зросійщений тлумачний сум 11 Автори пропонують гуртовий продаж. Але там є й чимало суто розмовних висловів, на кшталт: «Ото то є, робити як мокре горить тощо, тощо. Дуже корисний словничок, залишу вам посилання в описі. До речі, про совєтські штампи. У цей же період, звісно, виникає дуже багато слів пов'язаних із новою радянською дійсністю, переважно абревіатури ці бездушні почвари, які так любили в Совку, колгосп. Продросверстка, раднарком, наркомос, наркомфін та інша наркоманія. Деякі з них ми використовуємо і дотепер, як от загс, хоча так казати і неправильно, бо це російська абревіатура, завгосп, а деякі залишилися в нашій мові, набувши іншого значення, як от лікнеп, який уже не означає буквально навчання грамоті, а радше вивчення елементарних основ у певній сфері. Проте, навіть якщо більшість цих слів і застаріли, вони залишилися в мові як історизми. Це слова, що позначають історичні явища, яких уже немає в дійсності, слова, які ми подибуємо лише на сторінках підручників з історії. Сучасні події також народжують дуже багато слів, які колись стануть історизмами. Тож, якщо цей випуск набере три тисячі лайків, ми зробимо сюжет про неологізми російсько-української війни. Тож, Лайкайте сюжет та діліться цим відео із друзями. А найяскравіше цей період національного відродження проявився, мабуть, у мистецтві, зокрема в поезії. Оскільки поезія, як казав один французький дослідник Анрі Машонік, це радикальне вживання мови, то саме тут народжуються кардинально нові слова. Проте тепер вони вже переважно не входять у загальний вжиток. Більшість новотворів цього періоду можна назвати. Оказіоналізмами їх часто вжито лише раз у конкретному контексті, і їх автори не претендували на входження їх до словників. Якщо раніше слова кували якраз для того, щоб вони входили в мовну практику, то в 20 столітті авторські неологізми відіграють переважно емоційно експресивну функцію, тобто створюють яскраву поетичну картинку, навіюють певні почуття та асоціації. І вражають читача своєю оригінальністю, власне, такі шалені авангардисти, як футурист Михайль Семенко. Вигадували нові слова якраз для того, щоб підкреслити інноваційність своєї творчості і спрямованість у майбутнє. Я хочу кожен день всеслів нових, прямо казав Михайль Семенко. До речі, про нього на культуртригері є окремий сюжет. Раджу переглянути. Звичайно, совку, де засуджували будь-яку яскраву індивідуальну творчість, яка не вписувалася в сіру масу загалу, де авангард. Дуже швидко придушили, просто згноївши в таборах або розстрілявши цих митців, будь-які подібні експерименти засуджували як мовні викрутаси. На жаль, до такого цькування долучалися і метри поезії: шкідливу, руїнницьку роботу провадили в нашій мові лихої пам'яті футуристи, конструктивісти та інші істи, усіх зусиль докладаючи, щоб відірвати мову від живого народного коріння. Це писав. Максим Рильський у 60-х роках проте Рильський говорить так ще із позиції неокласика. Хоча поети неокласики також творили нові слова, вони робили це зовсім з інших причин і інакше. Ось як пише про це Юрій Шавельов. Словник поета класициста це словник мови усталено поетичний, що цурається всякої дизгармонії, прозаїзмів, наукових термінів, неологізмів. А коли вже допускає їх, то спеціально умотивовуючи і підкреслюючи, через що ці слова, допущені до чужої їм високої сфери, Відриваються від звичного речевого і словесного оточення і стають спеціальним об'єктом естетичного ювелірського споглядання. Утім, у засудження авторських неологізмів та оказіоналізмів все ж найбільшу роль грала політика, що заборонено футуристам та дозволяли, скажімо, тичині, який у 20-ті роки активно вигадував пістряві неологізми, а потім у 30-х написав збірку партія ВД. У 70-ті роки укладено словник авторських неологізмів тичини, до якого було включено понад 600 одиниць. До речі, якраз у тичини я знайшла авторський неологізм, який таки увійшов у мову. Він навіть є у словнику суму 11. Це юнка, фемінітив до слова юнак. Я нерідко сама вживаю це слово в перекладах і була здивована, що в нього є автор. Та все ж більшість авторських неологізмів 20-го століття. Зараз я говоритиму не лише про ХХ роки, залишаються оказіоналізмами. Багато з них утворені насправді дуже просто. Це можуть бути складені іменники, прикметники або прислівники, цеменкове сміхострумки, тичинене яблунево-цвітно. Буйнокрилий Рильського, зоряновечірній Майка Йоганцина, або ж дієслова, утворені від іменників чи іменників із прикметником, весніти у тичини від весна. У Семенка мертвопетлює авіатор у хмарах, себто робить мертві петлі, або ж абстрактні іменники, утворені від конкретних, нащаддя у Зерова, сніжність у Василя Барки тощо. Схема загалом доволі проста: беремо уже наявні основи. Складаємо їх докупи, додаємо до них префікси, суфікси, інтерфікси та інші витребеньки, і вуаля таким часто бавляться навіть діти, опановуючи рідну мову і випробовуючи її можливості. Наприклад, я в дитинстві вигадала слово олеопардитись, питання навіщо? Адже зовсім інший виклик це зробити так, щоб новотвір мав сенс і заповнював певну лакуну, тобто нішу у мові. Власне, серед таких, здавалося б, суто поетичних і непридатних для повсякденного вжитку слів, вигаданих поетами, є все ж ті, що я б брала на озброєння. Знаєте, оці всі приколи з неперекладними словами в різних мовах. Аля ось це слово у фінській мові з 32 літер, яке неможливо ні вимовити, ні перекласти, означає ситуацію, коли двоє сидять на краю прірви, тримаючись за руки, а призахідне сонце навіює на них непозбувну бентегу, їм не потрібно, Потрібні слова, аби зрозуміти, що обоє відчувають те саме. Так от я дібрала для вас таких слів в українській поезії ХХ століття. Усі вони не просто красиві, а й дуже оригінальні і мають специфічні цікаві значення. Нехай не на щодень, але для вираження складних явищ і почуттів те, що треба. От, наприклад. Пройшов дощ, засяяло сонечко, ви виходите на двір, а там усе таке чисте, умите, пахне свіжістю, вулиці блищать. Яке прекрасне подощів'я! Дякуємо Василю Барці за влучне слівце! Або як назвати це почуття, знайоме зараз. Багатьом українцям, розлученим зі своїми коханими через клятуру війну, коли дуже сильно когось любиш, але водночас і страждаєш, Михайль Семенко склав докупи любов і біль, і вийшла любіль. Чи вийшов любіль? Адже біль чоловічого роду. В оригінальному вірші Семенка неможливо це зрозуміти. Тому напишіть у коментах, як ви думаєте, любіль це він чи вона? Чимось схожий на любіль, мій абсолютний фаворит слово неймовірної краси та проникливості, творіння Валеріана Поліщука мовчаль. Я затиснув серце, закусив уста, і мовчаль взяла мене так тоскно, тоскно. Ах, мовчаль моя, розірвися співом. Мовчаль, тобто. Мовчазна печаль, коли тобі так сумно, що навіть не хочеться говорити, таке гарне і крихке слівце. А наступне слово не для слабодухів, воно вражає своєю парадоксальністю. Ви готові? Отже, вірш Бобинського: Кволі немовлята, суть хворе молоко з грудей блідих, як віск, скарлючені марні недіти, трупенята, що вниз життя лиш плач, жалкий, як миші писк. Зменшувально писливий суфікс ен і четверта відміна, що асоціюються в нас із немовлятами і кошенятами, поєднано з такою жорсткою реальністю, як труп, ефект надзвичайний. А от у наступному слові новотворі рильського: мінімум емоцій і максимум раціо». одразу видно неокласик. Якби братні народи було реальним поняттям, а не нав'язаним пропагандистським конструктом, то нам із росіянами давно слід було би. Розбрататися, щоб в українських містах і селах більше не з'являлося трупенят від їхніх ракет. До речі, якраз це і є метою української армії, і ми з вами можемо допомогти нашим захисникам, невтомно скидаючись на їхні потреби. Закликаю вас робити це за посиланням в описі. Ну, а мій улюблений автор неологізмів в українській поезії це Василь Стус. Новотвори Стуса взагалі якісно інакші ніж у поетів ХХ століття. Вони настільки органічно і безшовно вплетені в канву мови, що не здаються чимось навмисним, нарочитим і екзотичним, як у того ж Семенка. Підгусклий не колотиться твій став, а виспокоївсь, висклів, тільки перехожий межи світів, запечена аж біла з самоболю. Навіть не одразу розумієш, чи це неологізм, а чи просто рідкісна форма, яка передає набагато більше нюансів значення, ніж звичайна. Порівняйте, заспокоївсь і виспокоївсь. Проте, не нюансами єдиними є з і такі цікаві оказіоналізми, як опазурити. У його вірші героїню опазурила ніч. А от минулої ночі, коли я йшла на кухню попити водички, мою ногу опазурила дика тварюка, яку ми чомусь називаємо котиком. А ще класне слівце – гетьманитися, горді гетьманяться дуби дуже український неологізм. А ви як гадаєте, чи варто брати такі поетичні авторські оказіоналізми в активний вжиток? Чи це просто оздоби, які більше ні на що не придатні? Можливо, ви знаєте ще якісь прикольні незвичні слова, яких не знають словники? Діліться своїми знахідками та думками у коментарях. Ставте вподобайки під відео та не забудьте підписатися на канал. А я тим часом подякую людям, завдяки яким Культуртригер існує, нашим любим патронам та картковим благодійникам. Дякуємо, що даєте нам змогу і мотивацію продовжувати роботу, не дивлячись ні на що, навіть у ці темні часи, у прямому і переносному сенсі. Приєднатися до наших зарплатодавців можна за координатами в описі. Тримаємося і цьомки-бомки!